Дорогі жінки та дівчата, вітаю вас з цим чудовим святом, з Міжнародним жіночим днем. Уявити життя без вас неможливо. Ви гармонізуєте простір, що вас оточує. Ви незамінні учасники всіх процесів, які відбуваються щодня. Завдяки вам світ стає кращим. Бажаю вам завжди відчувати свою цінність та унікальність. Будьте собою, сміливо мрійте та будьте щасливі. Зі святом вас! Нехай воно буде сьогодні та завжди.